У Бродах організували хресну дорогу у рамках проєкту «Місії заради місій». Докладніше про це у наступному сюжеті. У трьох храмах міста Броди відбулася хресна дорога, яка складається із 14 стацій. Спершу розпочали у храмі Святої Трійці, що у мікрорайоні Великі Фільварки. Участь у хресній дорозі взяли парафіяни, а провели її брати-семінаристи Львівської духовної семінарії. Хресна дорога або хресний шлях – це католицький великопісний п'ятничний молебень на вшанування страстей Господніх. Прийди до мене, милий Ісусе, а я хрест нести тобі не дам. Візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам. Візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам. Далі продовжили хресну дорогу у храмі Святої Теклі міста Броди, де також зібралося чимало вірних, поєднали хресну дорогу із описом подій, які мають місце у сьогоднішньому часі. Саме у цьому намірі за збереження життя ненародженої дитини, за абортованих дітей і рівно ж за перемогу нашого українського народу, за мир нашій державі зараз будемо молитися цю хресну дорогу, яку будуть провадити брати-семінаристи. В цей вечір, як і в попередньому храмі, брати-семінаристи організували хресну дорогу у рамках проєкту «Місії заради місій». Цією ж програмою завітали у храм Воздвиження Чесного і Животворящого Христа міста Броди, де про це ви зможете переглянути у нашому телепроєкті без коментарів. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди Онлайн.